Йому назавжди 23. Сьогодні рідне село Лицовиця прощалося з молодим захисником України, сержантом Іваном Чорієм. Зовсім юнак, і він помирає в такому місці, яке називається війна. Війни, дорогі браття і сестри, були у суспільствах, у різних епохах, в різних історичних моментах, але на даний момент ми маємо війну, яка знищує міста, села, вбиває людей, вбиває воїнів наших дорогих. Іван Васильович Чорій народився та проживав у селі Лицовиця. Виріс у родині військовослужбовця, тому також обрав для себе шлях на службі. З 18 років проходив строкову службу. Повномасштабне вторгнення зустрів у війську, а саме у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Дитина була золота, увічлива. Пак уже Наталія Андріївна була класний керівник. Ну що ще можна сказати? За нього не можеш ніч лише доброго повісти, бо він тільки шовкову людину три рази на день, три рази ся поклонив. І взагалі вдома такий був. Навіть слюни бабка в нього, щоб 79 років лишилася. Незважаючи на свій юний вік, Іван займав керівну посаду. Був хоробрим бійцем, хорошим стратегом. Та під час одного з бойових завдань, а саме евакуації поранених, ворожий дрон вразив хлопця. Від отриманих травм юнак загинув. Він добровільно пішов, він сам захотів. І молодець, він там уже 4 роки. Він не побоявся. Він захотів сам. Я думав, він молодець. Лише можна сказати за нього хороші слова. Молодий хлопець був не лише воїном, а й людиною з великим серцем. Люблячим сином, надійним другом і прикладом для наслідування. Таким його згадують рідні та друзі. Ну, він був дуже хороший. Все нам щось дівчатам допомагав. Цього разу ми з дівчатами всі її забрали, однокласники всі. Всі ми хотіли його гідно відправити в останній путь. Ми йому дуже вдячні, що він нас захищав, і надіємося, він зараз буде нас захищати з небес. Ми його ніколи не забудемо. Будемо все за нього вспоминати, як за хорошу людину, гарного хлопця, гарного мужчину, мужика, можна так сказати, хороброго, сильного, який пішов захищати нашу Україну. У Івана Чорія залишилася сестра, мама та батько, що досі несе службу у лавах Збройних сил України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Україна щодня втрачає своїх гідних синів та дочок. Про їх подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність.